Сергій Володимирович, сьогодні ми говоримо з вами про міський пасажирський транспорт. Проблеми, які існують в цій галузі, та перспективи. Ну, перше, тож, який парк комунального транспорту сьогодні ми маємо і чи задовільняє він потреби сумчан? Що стосується комунального транспорту, на балансі КП «Електроавтотранс» знаходиться на сьогоднішній день 72 одиниці тролейбусів та 33 одиниці автобусів. Насчет того, що чи задовільняє чи ні, я б сказав, що ні, тому що для повного задоволення потреб міста необхідно, щоб на маршрути міста виїжджало 113 тролейбусів. На це розрахована вся наша тролейбусна маршрутна схема. Але на сьогоднішній день ми маємо лише 45-46, коли деколи виходить 47 одиниць. Завдання, комунальне замовлення у нас на сьогоднішній день – це 50 одиниць тролейбусів щоденно на маршруті та 29 автобусів. Автобусів виходить у нас, ну, коли 24-25. На сьогоднішній день також треба зауважити, що технічний стан рухомого складу комунального підприємства не зовсім задовільний. Над цим ми працюємо. Працюємо в плані капітальних ремонтів, середніх ремонтів. Так, за прошлий рік було здійснено 2 капітальних ремонти за кошти міського бюджету. В цьому році вже один тролейбус відремонтовано, один середнім ремонтом. Зауважу на те, що середній ремонт виконується за власні кошти підприємства, те, що вони заробляють. А на капітальний ремонт, згідно програми, передбачено кошти на ремонт 2 одиниць тролейбусів. Ну, все ж таки, скільки за останній час, ну, попередній, приміром, рік-два було придбано нового транспорту, які кошти закладені на цей рік? У минулому році ми придбали 5 автобусів середньої міськості, 4 автобуса великої міськості і 4 тролейбуса згідно тих передбачених коштів з міського бюджету. В цьому році ми вже придбали 4 автобуса середньої міськості і провели тендер на 4 тролейбуса. Уже заключений договір з Чернігівським автозаводом на постачання 4 тролейбусів. На ваш погляд, наскільки це покращить ситуацію? Стосовно тролейбусів, тут я б не сказав би, що вони значно побільшаться. Да, ми додамо 2-3 одиниці. Це в першу чергу пов'язано з недостачею водіїв. Так, у нас на сьогоднішній день в технічно-справному стані знаходиться порядка 55-56 тролейбусів. Але ми не в змозі їх випускати на лінію, тому що у нас велика нехватка водіїв. Стосовно автобусів, так, автобусів додається. Зараз ми працюємо і вже на стадії завершення, і, ну, на стадії узгодження новий автобусний маршрут, який з'єднає райони Прокоф'єва і Косівщинську через центр міста. Цей маршрут було опрацьовано, були звернення до міського голови, надходили також колективні звернення, мешканці приходили на особистий прийом до міського голови, і після цих всіх погоджень і ми також зверталися до розробника схеми нашої міської транспортної в Харківський національний автодорожний університет. І прийшли до висновку, що треба от на сьогоднішній день з'єднати ці два мікрорайони комунальним автобусним маршрутом. На ньому ми запланували 3 одиниці автобуса середньої міськості, ну і вже практично розрахували графік руху і шлях проходження його. Останнім часом в засобах масової інформації, в пресі, від активістів ми чуємо слово сполучення «пасажиропотік» і пов'язують його здебільшого з тарифами на перевезення. Насправді, хто і як його рахує, якщо це здійснюється? Ми користувалися даними обстеження пасажиропотоку, які проводив Харківський національний автодорожній університет в 2011 та в 2016 роках. Але ці, ну, можна сказати, підрахунки пасажиропотоку, вони проводились вибірково. Не по кожному
нашому маршруту автобусному чи тролейбусному, а взагалі по переміщенню пасажирів, які користуються громадським транспортом по місту. Це у нас був щоденний підрахунок пасажиропотоку у місті, і на підставі цих підрахунків ми виводили вже значення річного пасажиропотоку, і по цьому ми порівнювали дані перевізників. На сьогодні ми внесли програму розвитку міського пасажирського транспорту, міську цільову програму, внесли дослідження пасажиропотоку, а також мобільності і міграції населення міста Суми. Що стосується пасажиропотоку, вже передбачені кошти міського бюджету. Ми оголосили тендер в системі «Прозоро», і на цьому тижні ми вже дізнаємося, хто буде переможцем тендера і буде вже приступати к обстеженню, комплексному обстеженню пасажиропотоку. Там стоїть завдання обстеження по кожному тролейбусному і автобусному маршруту. І структура пасажирів – це платні пасажири, пільговики, школярі, студенти, ну всі ті категорії, які у нас передбачені на пільгове перевезення згідно рішень виконкому. Дослідження мобільності нам необхідно для проєктування і розробки всієї транспортної моделі міста Суми. Що входить? От ми розробляли технічні вимоги, анкету для опитування мешканців міста. Мобільність – це з'ясування, яким засобами, якими способами мешканці переміщуються по місту. Хто маршруткою, хто тролейбусом, хто пішки, хто велосипедом, хто приватним транспортом, хто взагалі там на таксі постійно їздить. Це проводиться опитування. Десь ми плануємо опитати порядка, ну, це для більш-менш якісної картинки, щоб ми мали, порядка 1,5% мешканців міста. Да, це планується десь до 5000 респондентів опитати стосовно їхнього переміщення по місту. Після цього складається уже більш-менш ясна картинка. Може, десь треба покращити пішохідні доріжки. Також ми зараз працюємо над, як це називається, програма «Два колеса», тобто велосипедні переміщення. Ну і взагалі для коригування транспортної схеми розробляється така транспортна модель, де все прописується. Також ми ж бачимо, що наше місто дуже, так я би сказав, активно будується. Будуються великоповерхові будинки, куди переселяються, ну, можна сказати так, тисячі вже мешканців, яким також потрібно якось покращувати, да, і розвивати транспортну структуру. Ну, в такому плані ми будемо проводити цю мобільність. На це передбачені кошти в міському бюджеті. Це 450 тисяч, як я вже сказав, нами вже технічне завдання розроблено, анкета вже розроблена. І найближчим часом ми будемо розміщувати в системі «Прозоро» пропозиції для тих підприємств, які будуть виконувати ці роботи. Питання номер один для сумчан у перевезеннях – це, звісно, безпека. Багато нарікань останнім часом на технічну несправності маршрутних таксі, деяких там тролейбусів. Скажіть, будь ласка, чи проводились якісь перевірки і які є їх результати? Ми займаємося перевіркою санітарно-технічного їхнього стану, так, і більш виконання договірних умов, це і наявність документації у водія, наявність інформації в салонах, графік руху, регулярність руху, виїзди на маршрут, ну, кількість виїздів на маршрут і все таке. Стосовно технічного стану, це повноваження більш поліції, і я знаю те, що кожен автобус, який знаходиться що в комунальному, так і у приватного перевізника, вони два рази на рік проходять технічне обстеження, на що виписується відповідний акт обстеження, і згідно цього акту автобуси працюють тоді на маршрутах. Те, що стосується наших повноважень, то хочу зазначити, що наприкінці лютого
за розпорядженням міського голови, була складена комісія, в яку війшли представники наших структурних підрозділів, також громадськість і з депутатського корпусу представник. Ми проводили з 2 березня по 15 березня перевірку всіх приватних перевізників, які працюють. Було перевірено 243 транспортних засоби автобуса за цей час. Ну, що хочу сказати, по таке загальне враження, склалося у мене те, що по порівнянню з тим, що ми літом перевіряли санітарно-технічний стан, то я би сказав, що у приватних перевізників він дещо покращився. Ну, але все рівно залишилось багато нарікань. Більше 80 випадків – це пошкоджені або брудні сидіння, також панелі, підлога. Ну, це такі, що більш-менш часто такі зустрічалися зауваження у нас. По підсумкам цих перевірок ми зібрали нараду при заступнику міського голови, зібрали нараду з перевізниками, вказали їм на їхні недоліки, кожному перевізнику видали акти обстеження по кожній машині, то що ми проводили обстеження, і домовились, що до 1 травня вони 100% наведуть порядок у своїх транспортних засобах. Комісійно ми після 1 травня також продовжимо цю роботу і повністю закцентуємо увагу на тих автобусах, які були відмічені в неналежному стані по тим актам, і будемо вже робити більш серйозні висновки по роботі цих перевізників. Кількість зупинок громадського транспорту в Сумах постійно змінюється. З чим це пов'язано? Відділ транспорту спільно з перевізниками визначає лише міста, назви зупинок для обслуговування пасажирів. Я хочу сказати, що рік тому ми провели конкурс, і у нас автобусні перевезення перейшли з розряду маршрутного таксі в режим загального руху. Що це значить? Це значить, що при роботі в режимі маршрутного таксі всі транспортні засоби мали можливість і мали право на вимогу пасажирів зупинятися в тих містах, де не заборонено правилами дорожнього руху. Після цього ми скасували рішення виконкому, де були визначені зупинки на вимогу. Потім ми обстежили всі зупинки, всі зупиночні комплекси, об'їхали також комісійно, зробили, так сказати, картинку ми мали вже, що ми маємо по стаціонарним зупинкам. Прийняли рішення виконавчого комітету стосовно цих зупинок, але потім до нас надходили дуже багато зауважень і прохань від пасажирів, від громадян, від мешканців. І після цього ми додатково ввели ще 41 зупинку. Ну, на сьогоднішній день ми маємо узгоджених і затверджених спільно з управлінням поліції. Вони погодили проєкт розміщення зупинок. Там до цього проєкту входить 370 зупинок громадського транспорту. Але це ще не повний перелік, і на сьогодні ми маємо близько 10 вже пропозицій для введення нових зупинок, додатково до цього переліку. В місті існує програма розвитку пасажирського транспорту. Який її термін і які зміни, на ваш погляд, до неї треба внести найближчим часом, аби вона працювала на сумчан? Ми надали пропозиції міському голові стосовно придбання комунального транспорту у лізинг. Міський голова знайомився з пропозиціями і сказав: так, займайтеся, вносьте пропозиції до зміни програми. Це перш за все нам треба внести зміни до програми розвитку міського пасажирського транспорту. Ну, це перше буде. Також у нас на зараз виникає,
проблеми з технічним станом автобусів, які вже експлуатуються майже 10 років. Вони потребують капітальних ремонтів, на це також потрібні кошти. Ці зміни також ми плануємо внести в програму розвитку міського пасажирського транспорту. Ну і там уже будемо дивитися, якщо будуть якісь пропозиції там стосовно, може, якихось покращень. На травневу сесію ми вже будемо готові до внесення цих змін.